Журналістам телеканалу «ІнТБ» погрожували та заважали працювати. У вівторок, 31 травня, знімальна група намагалася відзняти з вулиці Тернопільський палац спорту, щоб з'ясувати, чи продовжує працювати там спортбар. Проте нічого зробити не вдалося. До знімальної групи вибігло кілька чоловіків, які заявили, що тренуються тут і проти будь-яких зйомок. Коли знімальна група приїхала на місце події, нам не дозволили, тобто групі не дозволили знімати. Там не йшла мова ні про жодне інтерв'ю, там не дозволили навіть включити камеру. До журналістки підійшло три чоловіка, які сказали, що вони тренуються в цьому палаці спорту. Нецензурною лексикою почали звертатися до неї, до оператора, до штативу. Не давали розкласти штатив, тобто перешкоджали роботі. Про цю ситуацію ми повідомили начальника відділу зв'язків з громадськістю та засобами масової інформації міської ради. І поїхали за потрібними кадрами вдруге. Відео відзняти вдалося, а чоловік, який спочатку найбільше забороняв знімати, цього разу сидів тихо. Нагадаємо, що на нашому телеканалі тиждень тому був матеріал про урочисте відкриття найбільшого в Західній Україні рингу. Саме тоді ми і намагалися з'ясувати, чому в тренувальному комплексі з'явився бар. Хто його відкрив і чому на приміщенні комунальної власності логотип «Свободи» мер пояснити не зміг. Ну, якщо чесно, то я не встиг цього побачити. Напевно, той, хто відкрив цей спортивне кафе, є прихильником цієї партії, разом чіпив. Це ж не є кафе, це тимчасово винесли спеціально сьогодні. Там зробили такий майданчик, щоб гості, які приїхали в Тернопіль, мали можливість хоча б купити води або сок. Останнє рішення, яке приймалося, це рішення стосовно передачі безкоштовної оренди Федерації боксу 500 квадратних метрів на 3 роки. Але я ще як член постійної комісії з питань комунального майна також можу сказати, що жодним чином і в жодному випадку це питання не розглядалось. І для мене дуже дивним місце розміщення його саме тут, на території вже скандального палацу спорту. А ще більше мене дивує присутність партійної символіки ВОЗ «Свобода» на комунальному закладі. Від спортбару залишилося на сьогодні лише слово «спорт». Проте намет і далі стоїть, а всередині приміщення є обладнання для розливу напоїв. Не зник з закладу, який належить громаді, надпис правлячої в Тернополі партії. Редакція телеканалу «ІнТБ» такі погрози розцінила як перешкоджання в роботі і написала звернення у міську прокуратуру, обласне управління міліції та на ім'я депутата для винесення цього питання на сесії облради. Телеканал чекає на позицію міської влади та реакцію правоохоронців.